тільки борги за газ. Нема, не своєчасно сплачують, ціна велика, як тут живе. Наскільки мені відомо, з інтернет-ресурсу, то через заборгованість лучан. Ні, тому що це ніяк мене не стосувалося. Так, знаємо. Чому? Крізь заборгованість водоканалу. Наскільки я була попереджена через те, що деякі люди не заплатили за комунальні послуги. Коли ставили до відому комунальники, то сказали за загальні борги всього Луцька. Ні, я не знаю, що виключають. Чесно кажучи, я не зовсім в курсі, тому що я проживаю в частному будинку і у нас готел з автономним опалюванням. За борги газу. Знаю за те, що не всі розрахувалися, але це не тільки їхня вина, це моя така думка. Мені за борги великі, то не платять. Але просто шкода тим, хто платять, а їм немає води гарячої. Знаю. Через те, що не працює наша міська влада. А тому що жмоти рішили відключити. Гарячої нема. Але зробив, поставив бойлер і є гаряча вода. Ні, немає. Ні, немає. На жаль, немає. Немає гарячої води. Я живу в приватному секторі і у мене колонка. У мене є. Нема. У мене гаряча вода є. Бойлер. Так. Нема? У мене є. Немає гарячої води. Так, у нас є гаряча вода. І немає. У нас є гаряча вода. Гріємо, чи можемо, кастрюлями, чайником. Кастрюлями. Гріємо, котрими купаємо. Так, як і всі інші. Гріємо, так далі. Дуже важко. Це каструлі, електрочайники і ще дуже багато інших приладів, до яких мусиш пристосовуватись якось. Гріємо каструлі. Розпалюємо вогонь посеред кімнати, ставимо паняк, гріємо воду. Та ніяк не виходжу. Гріє собі сім'я воду на пліті. Ви собі нормально, а мені хоч гаряче, хоч холодне. Як давнину гріємо воду на газу. Поки не включать воду, але це дуже проблемно, якби треба використовувати власні кошти на встановлення інших засобів, щоб виходити з цієї ситуації. Тільки не буде води, мусимо терпіти. Я сподіваюся, що як найшвидше ця ситуація розв'яжеться, ця проблема. Вірно. Взагалі, я дуже була б рада поставити до відома нашого міського голову, що це просто жах. Коли ти живеш з маленькою дитиною вдома, і в тебе немає гарячої води, це я б хотіла, щоб вони хоч день так прожили. Мені цікаво, як це буде виглядати. Воду ж трудно сказати. Наш брат Хохол терпеливий довго. Відключення гарячої води – це знущання над лучанами і випробування їхньої витримки такої. Лустепло ще є специфічним тим, що там цілий комплекс проблем. Найголовніша проблема, яка, як на мене, підлягає розслідуванню, це те, що Микола Романюк і керівництво Лустепла приховали суспільно важливу інформацію. Вони задовго до відключення води знали про критичний стан підприємства. А він зумовлений кількома чинниками. Це перше – криза в управлінні. Друге – це наявність непропорційних договірних відносин з компанією «Західтек». Третя проблема – звичайно, борги. У мене складається враження, що підприємства потроху заводять у прірву, потроху його намагаються або зліквідувати, або кінцево взяти під контроль. Ось таке враження. Знаєте, за історію з Луцтеплом, управлінням Луцтепла, подоланням кризи, Миколі Романюку двійка, як управлінцю. На жаль, гарячої води немає, доводиться мені митися холодною, призвичаєвся, навіть отримую задоволення, особливо після спекотного дня. Але, знаєте, в мене двоє маленьких дітей, от для них це справжня незручність. Для моєї дружини справжня незручність. Ну, на нинішній день ми боргуємо поточної заборгованості, це 32 мільйони перед НАК «Нафтогаз України», а в загальному у нас 52 мільйони 800 тисяч гривень. Лучани боргують біля 30 мільйонів гривень. Тобто це ті кошти, які можна буде сплатити за газ. Минулого тижня я з робочою поїздкою їздив до Києва в НАК «Нафтогаз», тобто вів переговори про можливість відновлення газопостачання.
На нинішній день остаточної домовленості немає, тому що НАК ставить позицію, що весь борг має бути оплачений. Погашено біля 8 мільйонів гривень. Там не тільки лучани, там є також підприємства, які боргували нам за газ. Всі наші зусилля спрямовані в напрямку, щоб відновити гаряче водопостачання для лучан. Але конкретних термінів я зараз назвати не можу. На даний момент в мене є гаряча вода вдома.